Формадол – таблетки від головного болю. Жага до спорту у Альбіни Миколаївни з'явилась із самого дитинства. Спочатку дівчина тренувалась у Макіївському палаці спорту, займалась хореографією. Згодом талановиту дівчину помітили тренери секції художньої гімнастики. Так вона потрапила до світу краси та грації. В художню гімнастику я дійсно прийшла з класичного балету. Це були післявоєнні роки. Тоді ще в Макіївському палаці спорту я займалася хореографією. У нас був дуже вимогливий викладач. Вона б могла стати видатною гімнасткою, та травма завадила її планам. Натомість світ отримав легендарного тренера. Я люблю свою роботу. Я як-то... Моя учительниця Валентина Васильевна Зінченка, заслужений тренер України з Харкова, сказала, ти врожджений тренер. За свою тренерську кар'єру Альбіна Миколаївна виховала багатьох успішних гімнасток. Та серед усіх учениць вона завжди виділяла свою доньку Ірину. З її приходом в радянську збірну їхньому сімейному дуету вдалося неможливе. До акробатичних рухів додалися елементи хореографії, з'явилися емоції та грація. Саме такою ми бачимо художню гімнастику сьогодні. Ірина very expressive. Not a little pixie, not a little girl. She's very much a woman. Вони продовжували працювати і після закінчення кар'єри Ірини, але вже як тренерський дует. Вони були дуже різні, і вони доповнювали один одного. Саме тому всі казали, ой, це такий неймовірний тандем. Вони додавали Ірина Іванівна краси, емоційності, енергетики, драйву, неймовірні костюми, неймовірні постановки, вправи, ну, тобто стиль, краса, це все була Ірина Іванівна. А Альбіна Миколаївна, це саме ось була техніка, фізика, ось ці збори, змагання саме українські. І вони доповнювали неймовірно один одного. Та справжньою мрією Альбіни Миколаївни було створення школи художньої гімнастики. І ця мрія таки здійснилась. Зараз школа Дерюгіних вважається однією із найсильніших у всьому світі. Школа Дерюгіних для нас це було щось таке неймовірне. Це якийсь був космос, знаєте? І ну, просто інша планета. І ну, ми розуміли, що це дуже красиві, худенькі, довгими ногами дівчата, неймовірні дівчата. Ну, тобто ми дуже боялися, ми дуже пишалися ними. Але ми всі знали, що пройти цю школу Дерюгіних не кожен зможе. Альбіна Миколаївна виховала не одне покоління видатних гімнасток. Олександра Тимошенко, Оксана Скалдіна, Анна Бессонова, Ганна Різаддінова. Спортсменки неодноразово підкорювали олімпійський п'єдестал. Легендарної української гімнастки та заслуженого тренера Дерюгіної Альбіни Миколаївни не стало на 92-му році життя. Для усього світу художньої гімнастики її смерть стала великою втратою. Я не вірю в те, що Альбіна Миколаївна немає з нами. Альбіна Миколаївна, вона... Знаєте, ми всі вважали і вважаємо, що вона буде жити вічно. І тому для мене вона все одно біля нас. Тому що я просто не можу уявити не тільки українську художню гімнастику. Загалом художню гімнастику, нашу спортивну родину, олімпійську родину без Альбіни Миколаївни.
З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.